За 2 кілометри від полігону твердих побутових відходів триває капітальний ремонт дороги, що у майбутньому вестиме до сміттєпереробного комплексу міста Хмельницький. Обійшовся цей відрізок у близько 15 мільйонів гривень. Роботи активно проходять. Більше того, ця дорога йде не лише до ділянки, вона зможе суттєво полегшити під'їзд і проїзд жителям Видорових дол, тому що це буде повністю новий ремонт. Це один з важливих етапів подальшого будівництва заводу. Від моменту отримання на нього кредиту у сумі понад 28 мільйонів євро робота не стоїть на місці. Ми вже оголосили перший з 4 тендерів, адже робота по тендерах буде в 4 етапах. Перший тендер – це закупівля техніки для полігону твердих побутових відходів. Це компактор і бульдозер – це 2 одиниці техніки. Наразі цей тендер в процесі. Другий тендер буде оголошений протягом місяця. Усі документи вже подані. Це система збору і очистки фільтрату на полігоні твердих побутових відходів. Тобто протягом місяця цей тендер також буде оголошено і в подальшому, в залежності від термінів самого проведення тендеру, це не завжди залежить від нас, будемо брати переможця і в 2022 році обов'язково ми будемо стартувати вже з фізичними роботами. Уже третій тендер стосуватиметься саме будівництва сміттєпереробного підприємства, а останній, четвертий – це рекультивація та розширення з закриттям полігону твердих побутових відходів. Як виглядатиме ця ділянка, відтворили на папері. На цих креслах ви можете бачити вже проект рекультивації діючого полігону твердих побутових відходів. Тобто ось це наш діючий полігон, він має площу близько 8,8 гектарів. В цьому північному напрямку ми плануємо розширити його на 2 нових санітарних карти. Окрім креслення, інженери розробили і макет фінального вигляду вже рекультивованого полігону. Над нинішніми завалами сміття з'являються зелені насадження. За прогнозами, сам завод у Хмельницькому побудують приблизно за 5 років.